напиши письмо. І обратно до сподарка, можеш не вертати. Понял? Хорошо. Олег, да, да, да. Прошу, так, як все-таки, як ви звуть відповідальну особу? Анатолій, я вже знаю прізвище. То у вас так з клієнтами спілкуються гарно, да? Добре. Ви кажіть, що ви хочете, я вас кажу. А ви хто? Я Женя. Женя, хто? То у вас в банку так, Женя, Вася може прийти розказати хоч що? Да. Так? Я вам про цей банк розкажу все. Так як вас звуть, якщо ви відповідальна особа, ви не можете мені відповісти? Анатолій, а прізвище ваше? Скажи, то тобі до одного міста. Що ти це паєш? Це до побачення. До побачення. Дякую за допомогу. То від п'ятниці таке нововведення, так? Від п'ятниці таке нововведення?